В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. У парламенті сьогодні гаряче. Депутати сперечаються щодо законопроекту про вільний ринок землі. Документ представив міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тимофій Милованов під крики опонентів «Ганьба». Також опозиція оточила президію і трибуну, не обійшлося без прямих образ. І щойно стало відомо, що один із земельних законів проголосували. Подробиці розкаже наш Василь Саф'янюк. Він на прямому зв'язку. Василю, то що саме проголосували? Вітаю, Інна. Справді, скажу так, земельна середа у парламенті доволі таки насичена, емоційна, з суперечками та блокуваннями трибуни. І хвилин 15 тому парламентарі після всіх цих подій таки проголосували урядовий законопроект, який, власне, і рекомендував профільний парламентський комітет до розгляду. Пропоную вам глянути, як саме відбулося це голосування. «240 за». Рішення прийнято, закон прийнятий в першому читанні за основу. Як бачите, навіть з цього відеоголосування видно, що зал не був одностайним. Проголосували 237 «Слуг народу» і 13 позафракційних. Всі інші фракції та групи виступали проти даного законопроекту. Навіть коли доповідав профільний міністр Тимофій Милованов цей законопроект, йому довелося робити це в такому тісному колі депутатів з опозиційної платформи «За життя», які обступили центральну трибуну. Спершу не пропускали міністра, навіть була невеличка штовханина, ну а потім вже стояли прямо над головою і слухали, що ж він розповідає. Представляючи закон, міністр повідомив, що ринок планують відкрити з жовтня 2020 року. Цей законопроект змінює статтю 130 Земельного кодексу про придбання права власності на землю сільськогосподарського призначення. Це право буде винятково лише в українців, українських юридичних осіб, територіальних громад і держави. Обмеження буде для іноземців і якщо буде проголосована саме ця норма у другому читанні, то дозволять купувати їм не пізніше, як за 3 роки, тобто з 2024 року, але теж є застереження і обов'язково після того, як буде прийнято рішення на всеукраїнському референдумі. Ось які ще аргументи міністра. Пропоную вам послухати. Що землі сільськогосподарського призначення не можуть передаватися у власність іноземцям, особам без громадянства, іноземним юридичним особам та іноземним державам. Це справедлива норма, і ми вважаємо, що вона і далі повинна діяти. Головне – це забезпечити нормальну власність на землю для українця. Власне, такі застереження, аби саме українці залишалися господарями своєї землі, були і від народних депутатів. Окрім урядового, було 10 альтернативних законопроєктів. І по черзі депутати їх представляли і розповідали особливості, власне, своїх пропозицій, яким саме має бути ринок землі України. Приміром, від «Батьківщини» лідер цієї фракції Юлія Тимошенко презентувала закон. Вона каже проти такого, який пропонують урядовці, адже побоюється, що такий спосіб землю зможуть скупити через деякий час іноземці. А ще в «Батьківщині» незадоволені тим, що в одні руки в межах держави може отримати власники, ті, хто матимуть гроші, понад 200 тисяч гектарів. Ось до вашої уваги думка лідера «Батьківщини». Якщо ми зараз голосуємо за те, щоб в цьому законі дати можливість продати землю, в тому числі іноземним корпораціям, ви просто знайте, що після цього України вже не буде як суверенної незалежної держави. Тому що 72% території України – це, по суті, і є вся країна. Такі емоції вирували в залі під куполом з самого ранку. Депутати від «Слуги народу» після того, як зранку було засідання фракції, туди приходив і президент, прийшли в залу під куполом і зайняли позиції навколо центральної трибуни, аби перешкодити своїм опонентам із інших фракцій зайняти і президію, і центральну трибуну. Тож, коли почалися з самого ранку виступи, їх намагалися перешкодити депутати з опозиційної платформи. Вони принесли гучномовці і криками, і гучними різними звуками, які видавали ці технічні пристрої, сирени і пищалки такі своєрідні, намагались перекричати своїх опонентів. Тому, виступаючи з центральної трибуни, Микита Потураєв вже просто перейшов на крик і звернувся до колег по парламенту. Ось як він говорив. «Оці люди! Вони нащадки тих, хто влаштовував Голодомор, хто вбив мільйони українців, позбавивши їх землі. Ось вони знову намагаються позбавити українців землі. Вони знову хочуть
щоб сюди прийшов московицький сапог і вмурив тут всіх голодом, але ні! Сьогодні ми з цим покінчимо раз і назавжди! Під час виступу з центральної трибуни представників опозиційних фракцій та груп в залі під куполом було значно тихіше. І, приміром, коли виступали навіть керівник фракції «Голос» Сергій Рахманін, то йому дали спокійно висловити. Він запропонував ідею про те, що варто більш ретельніше доопрацьовувати законопроект і знайти таку єдність у залі, аби не було розколу ані в парламенті, ані в українському суспільстві. Спробувати знайти точки дотику, домовитися і вийти зі зваженим рішенням на залу. Тому що сьогодні, яке би рішення не пройшло, це означає, що це питання ми поховаємо і повернутися до нього вже не зможемо ніколи. І кожен з нас буде потім відповідати перед виборцем. Ось такі емоції, аргументи депутатів були, коли обговорювали законопроект. Нагадаю, в першому читанні земельний законопроект про продаж землі сільськогосподарського призначення, який запропонував уряд і підтримав парламентський комітет, депутати вже проголосували. Зараз вони пішли працювати по комітетах, ну а завтра, в четвер, ймовірно, будуть розглядати головний кошторис на наступний рік. Інно. Дякуємо Василю. Це був наш Василь Саф'янюк з останніми новинами із парламенту. За минулу добу на передовій двоє поранених вояки підірвались на вибуховому пристрої біля Новотроїцького. Зараз обидва в лікарні у важкому стані. Загалом напередодні було 15 обстрілів. Ворог гатив з гранатометів і кулеметів. Гаряче було в районі Пісків, Красногорівки, Таремчука, Луганського і Золотого. Але поза межами ділянки розведення військ, констатують у штабі. На зв'язку Тетяна Наконечна. Тетяно, добрий день. Тож, які останні новини? Добрий день, Інно. Окупанти продовжують порушувати режим тиші. 15 разів атакували наших захисників упродовж попередньої доби. Неспокійно було фактично по всій лінії фронту. На жаль, маємо двох поранених воїнів. Серед них командир 128-ї бригади. Напередодні о 16-й годині він обходив позиції своїх бійців поблизу Новотроїцького і підірвався на вибуховому пристрої. Обидва військовослужбовці перебувають в лікарні у важкому стані. Від початку цієї доби ворог вже 4 рази вгатив по позиціях наших армійців. Гупало серед білого дня і біля Зайцевого на Донеччині, звідки щойно повернулася наша знімальна група. Зазвичай вони працюють приблизно з 2 ночі. Або приходять ближче, так само вночі, вивчають наші позиції та ведуть нас огонь, поведуть по нам вогонь з автомата Калашникова та з ПК. Нещодавно сюди пробувала залізти ворожа диверсійно-розвідувальна група із 4 найманців, але наші хлопці їх вчасно помітили і дали відсіч. У загарбників відбувалася ротація, зайшли нові підрозділи, тому стало гарячіше і почали працювати снайпери. Гарне озброєння. Вони і в туман бачать, в принципі, ночі хорошо, і ну, працюють вони не так, як якісь добровольці, там, найомники або регулярні війська Росії. Та і наші бійці, знаєте, добре навчені і мотивації їм не бракує, бо на відміну від чужинців, наші хлопці боронять свою рідну землю. Інно. Дякуємо, Тетяно. Це була Тетяна Наконечна з новинами з передової. В українського військово-морського флоту поповнення. Сьогодні жовто-блакитні прапори підняли на 2 швидкохідних катерах типу «Айленд», «Старобільськ» і «Слов'янськ». Їх передали Сполучені Штати Америки ще 2014 року, але через бюрократичні перепони потрапили вони до нас менше місяця тому. Минулого тижня катери пройшли випробування на воді, а команди навчались на військовій базі у Балтіморі. Катери патрулюватимуть Чорноморську акваторію і вестимуть боротьбу з піратством та нелегальними мігрантами. Також до складу ВМС включили аварійно-рятувальне судно Олександро Хрименко. Для нас катери самого такого класу займають дуже важливу нішу. Це постійна присутність в морі, здійснення патрулювання і забезпечення наших інтересів безпосередньо в економічній зоні України. Сьогодні у Конгресі США починаються публічні слухання справи про імпічмент Дональда Трампа. Свідки доводитимуть або спростовуватимуть провину американського президента. А вже ближче до Різдва Палата представників має офіційно висунути звинувачення. Це 4-та в історії США спроба відправити президента у відставку за процедурою імпічменту. Подробиці від Оксани Лотоцької.
Віднині все публічно. Засідання у Конгресі, де чиновники свідчать у справі імпічменту президента Дональда Трампа, будуть відкритими. Сьогодні почують колишнього посла США в Україні Вільяма Тейлора та посадовця Держдепартаменту Джорджа Кента. У п'ятницю – екс-амбасадорку Марію Іванович. Досі громадяни мали змогу лише бачити в ЗМІ стенограми закритих засідань. Розкриття інформації стало можливим завдяки новим правилам процедури імпічменту, які конгресмени ухвалили нещодавно – 31 жовтня. Більш як за місяць після офіційного оголошення про початок розслідування. Втім, такої послідовності не забороняють ані американська конституція, ні правила Конгресу. Президент попросив лідера України вдатися до кроків, які принесли б йому, Трампу, політичну вигоду. Це розкрило ганебний факт зради президентом його присяги, нашої національної безпеки та чистоти наших виборів. Тож я оголошую, що Палата представників відкриває офіційне розслідування з метою імпічменту. Почати проти Трампа процедуру імпічменту намагалися вже кілька разів, майже одразу після його вступу на посаду. То через втручання Росії у вибори, які принесли перемогу теперішньому господарові Білого дому, то за підозрою в корупції під час будівництва вежі Трампа в Москві. Однак президенту вдалося відбитися. Найреальніше загроза постала тепер, коли з'ясувалося, що під час телефонної розмови з українським лідером Володимиром Зеленським Трамп вимагав заяви щодо розслідування проти сім'ї Байденів. Адже колишній віце-президент Байден – найімовірніший суперник на наступних виборах. Трамп усі розслідування проти нього називає полюванням на відьом. Дякую всім. Ось ми з президентом України. Він зробив мене знаменитішим, ніж я його. Маю сказати, в нього чудова репутація. У Білому домі минулого тижня оголосили про нову стратегію захисту. Вона полягає в тому, що адміністрація президента просто відмовилася співпрацювати з Конгресом у розслідуванні. Тим часом свідчення посадовців розкривають не надто приязне ставлення Трампа до України і неприховану симпатію до Росії. Наприклад, підтвердилося, що Трамп заблокував негайну різку заяву США про підтримку України після нападу Росії на українські кораблі у Керченській протоці. А заморожування Штатами з подачі Трампа військової допомоги Україні такі мало політичні причини. Було спробою тиску на українську владу. 45-й президент Сполучених Штатів Дональд Трамп став четвертим американським лідером, який опинився під загрозою імпічменту. Тільки один із них, Річард Ніксон, який керував Штатами в середині 70-х, пішов у відставку. Сам ще до голосування в Сенаті, де в його випадку голосів за імпічмент швидше за все вистачило. Ніксон дотепер єдиний з американських президентів, хто склав повноваження достроково. Люди заслуговують знати, шахрай їхній президент чи ні. Гаразд, я не шахрай. На все, що я маю, я заслужив. Втім, прізвисько «Шахрай Дік» Ніксон дістав ще під час сенаторських перегонів у 50-х. Проти двох американських президентів Ендрю Джонсона в середині 19 століття та Біла Клінтона наприкінці минулого Палата представників порушувала процедуру імпічменту. Та Сенат її не підтримав за недостатністю голосів. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Сполучені Штати скасували потужні морози. Холодні маси із Сибіру завдали найбільшого удару по східній частині країни. Температура подекуди впала до мінус 13 градусів. У Штатах Вермонт та Мен випало 25 сантиметрів снігу. Закрито сотні шкіл та підприємств, сталося багато ДТП. В аеропортах скасовані тисячі рейсів. Такі морози стали рекордними для цих регіонів з 1986 року. В Австралії спека, яка підживлює лісові пожежі. Температура тримається на позначці плюс 36, і сильний вітер розповсюджує полум'я. Загинуло вже троє людей. Нині в країні фіксують 78 осередків займання. Пожежі вже знищили мільйон гектарів лісу, згоріли півтори сотні будинків. У штаті Новий Південний Уельс закриті школи і подекуди припинений рух транспорту. З регіону евакуювали майже 6 тисяч людей. Вогонь гасять понад 3 тисячі пожежників і сотні одиниць спецтехніки. Техніки, зокрема, 80 вертольотів. А у Венеції можуть оголосити стан катастрофи через найбільшу за останні 50 років повінь, яку спричинили дощі. Рівень води сягнув позначки в 1 метр 87 сантиметрів. Затоплено вже 80% території міста. І, зокрема, знамениту центральну площу Святого Марка, яка розташована в одній з найнижчих частин Венеції. Люди ходять у гумових чоботях по коліна у воді. Стихія ускладнює постачання міста. А в Британії дощами заливає північні райони. Жителям деяких населених пунктів рекомендували евакуюватися. Прем'єр Борис Джонсон скликав екстрене засідання урядового комітету з надзвичайних ситуацій. У постраждалі райони відряджають додаткові сили рятувальників.
В Україні ж на сьогодні-завтра оголосили штормове попередження. В Укргідрометцентрі повідомляють, що підніметься сильний вітер з поривами до 15-20 метрів за секунду. Це жовтий рівень небезпеки. А на високогір'ї Карпат взагалі очікують шквали до 40 метрів за секунду помаранчевого рівня. Водночас температура збережеться на рівні плюс 10 градусів і опадів поки не передбачають. Котельня, аналогів якій немає в Україні, працює у Миколаєві. Розробили і збудували її місцеві інженери. Мобільна модульна система працює автоматично і економно. Вода нагрівається від спалювання біомаси, і це на 10% дешевше, ніж газ. А керувати котельною можна через спеціальний мобільний додаток, розроблений миколаївськими айтішниками. Усе докладно розкаже Олена Горячева. Миколаївські інженери розробили і збудували котельню, аналогів якої немає в Україні. Вона мобільна, складається з двох звичайних морських контейнерів. У верхньому паливо, у нижньому котел і апаратура, що дозволяє керувати модулем дистанційно, через інтернет та навіть з телефону. Можна отсюда, з цієї таблиці, і управляти. Тобто включити, виключити, поміняти параметри, підняти мощність. Її ж можна отримати і на телефон. Схожі котельні вже є, але вони газові. Володимир Обудов розробив автоматичну подачу палива та дистанційне керування котла, що поки споживає пелети з лушпиння соняшника. Можна зжечь все, що угодно. Ну, тобто солома, агроотходи, шелуха підсолнечника, древесна пелета. Система може працювати просто на щепі древесній. Установити туди газову горілку зі всією цією автоматикою, яка у нас там существує, і він буде просто працювати на газу. Шість модулів потужністю 3 мегаватти вже обігріває медичний коледж, міську лікарню та кілька багатоповерхівок. Ми максимально зменшили теплопотери, і котельна, її близькість дозволила нам улучшити качество поступаємого тепла. Температура в палатах складає в середньому 21-22 градуса. Котельня належить фірмі-розробнику. Труби приєднані до централізованої мережі опалення Миколаїв Теплокомуненерго, тож підприємство за тепло платить. Завдяки використанню пелетів обігрів на 10% дешевший. Це уменьшення потерь, це більш економічно вигідна модель. Коли з'явиться більше подобних учасників, які будуть нам вливати систему, то скоріше всього, це привезе, ну, я пусть не скажу, ні к уменьшенню тарифу, хоча б не повищення. Систему мобільної модульної котельні миколаївські інженери удосконалювали 3 роки. За цей час вони власним коштом встановили окремі модулі на 5 соціальних об'єктах області – у школі, лікарнях, пансіонатах. Нині готуються замінити старі котельні у 2 віддалених мікрорайонах Миколаєва. Олена Горячева, Богдан Іванов, «Факти ICTV». Чи потрібні журналістиці нові стандарти? У ці дні точаться дискусії щодо ініціативи президента запровадити у ЗМІ нові правила, які начебто мають запобігати поширенню фейкових новин. Але самі медійники вважають, що це може завдати шкоди свободі слова і чинним стандартам міжнародним, які ефективно працюють в усіх країнах. У ситуації розбирався Володимир Михайлов. Стандарти новин – це словосполучення добре відомо будь-якому журналісту, яке прищеплюють ще з першого курсу журфака. Ці стандарти розробляли самі журналісти від появи самої професії. І в будь-якій редакції є свої засади редакційної політики, які обов'язково ґрунтуються на цих стандартах. Як от наші, є 15 головних принципів. І серед них – в оцінці події щонайменше 2 точки зору та безстороння і неупереджена журналістська робота ґрунтуються на перевірених фактах. Та раптом на сайті президента з'являється указ, в якому доручають уряду розробити те, що давно розроблено. Передбачивши, зокрема, положення щодо вимог та стандартів новин, механізмів запобігання розповсюдженню недостовірної, викривленої інформації та її спростування. Медіаспільнота миттєво натискає тривожну кнопку обурення. Держава намагається диктувати правила журналістам. Так і до цензури недалеко. Але найбільше непокоїть, що насправді мали на увазі на Банковій. Сам факт появи подібної ініціативи – це дурість, напевно, голосне слово, але максимально ближне до цього. Чи є це загрози? Щоб зрозуміти, чи загроза це, треба розуміти, що малося на увазі. За кілька хвилин після появи президентського указу головний удар на себе бере міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський.
Шановні журналісти, вас правильно стурбувала та обурила наявність в указі президента слів про встановлення вимог до стандартів новин. Це термінологічне непорозуміння. Термінологічне непорозуміння чи невдала спроба запровадити цензуру? Попри заявлену помилку в указі президента, словосполучення про стандарти новин з дорученого уряду документа так ніхто і не прибрав. Хоча журналістів продовжують запевняти на словах. У нас немає завдання там вести якісь цензури. У нас зрілість суспільства така, що цензуру вести буде неможливо. Тому, якщо захочемо. Влада прагне боротися з неправдивою інформацією, хоче ухвалити законодавство для неможливості поширення фейків. А головне – заборонити росіянам володіти чи фінансувати медіа в Україні. Для нас це питання нас безпеки. Тому ми маємо знайти баланс між свободою слова і відповідальністю за поширення, по суті, недостовірної інформації, яка впливає на широке суспільство. В уряді збирають широку публічну дискусію серед журналістів, експертів та юристів, аби прописати чітку термінологію дезінформації та відповідальність за її поширення. Наприклад, у Франції торік ухвалили закон проти фейків і пропаганди. У Німеччині завдяки закону видалять брехню навіть у соціальних мережах. Все ж таки законодавство зараз дійсно потрібно вносити якісь норми нові. Саме на боротьбу з пропагандою, з інформаційною війною, з гібридною війною, яку веде проти нас Росія. Але дуже це робити треба обережно, з консультуванням медійними експертами. А ще журналісти кажуть, краще би влада подбала про економічну незалежність ЗМІ, а не видумувала колесо. Ще одна небезпека. А судді хто? Хто визначатиме, що це фейк, а це маніпуляція? В Мінкульті прогнозують новий дорадчий орган. Це може бути або регулятор, наділений законом, або цей омбудсмен, який буде звертатися до суду і говорити, дивіться, ця інформація наносить шкоду суспільству. Але за будь-якою доброю ініціативою завжди стоїть ризик закручення гаяк свободи слова. І чи не стане боротьба з фейками боротьбою з неугодними ЗМІ, запитує медіаспільнота. Володимир Михайлов, Василь Стефанюк, Олександр Кулаков. Факти ICTV. У Києві з'явиться проспект Любомира Гузара. Ініціативу вшанувати пам'ять очільника Української греко-католицької церкви активні кияни просували 2 роки. Ідею підтримали представники майже всіх конфесій та інші організації. Який саме проспект перейменують, дізналась Наталя Кулик. Ім'я блаженнішого Любомира Гузара хочуть присвоїти цьому проспекту на Відрадному. На честь космонавта Комарова вулицю назвали у 60-х роках. Ініціатори перейменування кажуть, Володимир Комаров справді був героєм, перший двічі літав у космос. Але до Києва жодного стосунку не мав. Натомість Любомир Гузар зробив для України надзвичайно багато. Чому саме проспект? Тому що велич постаті заслуговує чогось більшого, аніж просто якась звичайна київська вулиця. Прихожан і глави церков інших конфесій підтримують це перейменування. Тобто в мене вже офіційний є лист від мусульман, готуються листи від протестантів, від римокатоликів. Любомир Гузар очолював Українську греко-католицьку церкву 10 років. Він переніс релігійний осередок зі Львова до Києва. Свого часу був одним із кандидатів на папський престол. Підтримав учасників Революції Гідності і відстоював Україну у війні з Росією. Сьогодні війна в Україні справедлива, тому що вона оборонна. І ми, як християни, маємо право оборонятися. Його називали духовним лідером мільйони людей зовсім різних віросповідань. Щодо імені Любомира Гузара, блаженнішого, в мене тут немає жодних сумнівів. Такі постаті є тими стержнями, які тримають і триматимуть на століття українську націю. Ідею перейменування підтримали десятки організацій і навчальних закладів. Проект готували 2 роки. За підтримки міського голови встановили відповідні білборди. За присвоєння проспекту імені Гузара проголосували більшість учасників громадських слухань. Ми живемо в Україні, це наша держава, і маємо просвітляти там якісь наших великих людей. За 5 років у столиці перейменували понад 200 вулиць, 170 змінили назву у межах закону про декомунізацію. У решті випадків їм повертали історичні назви. Ініціатори проєктів кажуть, це не просто зміна табличок, це частина нашої національної пам'яті. Буде проспект Любомира Гузара, будь-хто буде йти, він зацікавить, а що це за людина. Він сьогодні війде в інтернет
і прочитає чи почує його мудре висловлювання. Противників перейменування чиновники заспокоюють. Після зміни назви вулиці жодні документи перероблювати не треба. Ніяких документів міняти не треба. Документи всі правовстановлюючі на будинки, на квартири, на земельні ділянки залишаються чинними. На черзі в Київраді ще 12 проєктів перейменування. Здебільшого це невеликі вулиці. Натомість остаточне рішення щодо проспекту Комарова мають ухвалити найближчим часом. Наталя Кулик, Георгій Жиріч та Олексій Євчук. Факти ICTV. Народний сміхотворець і улюбленець публіки. Сьогодні 130 років від дня народження українського письменника Остапа Вишні. Він був військовим фельдшером і пройшов Першу світову війну. При цьому лікував бійців не лише медикаментами, а й влучним гумором. А перший твір Вишні надрукували у пресі 1921 року. І про гумориста заговорила Україна. Про все докладно у репортажі Христини Величанської. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ Божий, і потім років, мабуть, із 10 підряд, мати казала, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Так, із власної появи на світ кипкує український гуморист Остап Вишня. Він народився на Полтавщині і мав 16 братів та сестер. Утім, перш ніж король усмішки почав писати свої жартівливі тексти, спершу він опанував зовсім іншу професію. Батько його влаштував у військово-фельдшерську школу в Києві, яку він закінчив. І він працював як військовий фельдшер. Це була Перша світова війна. Він лікував бійців та прагнув підбадьорити українців якісним гумором. Так 1921-го в пресі друкують його оповідання «Чудака і Богу». Це перший твір Павла Губенка, який він підписує літературним іменем Остап Вишня. Чому вигадав саме цей псевдонім, досі не знають навіть рідні. Утім, відтоді читач його асоціює лише із солодкою і водночас терпкою ягодою, як і сам гумор. Таким його і зобразив Олександр Довженко. Який він є в уяві читачів? Сидить дядько за столом з вусами, посміхається. Примружене око, у нього не голова, а вишня із корінчиком. Свої фейлетони, тобто короткі гумористичні оповідання, він назвав усмішками. Тим самим започаткував новий літературний жанр. Він умів написати про негативні риси українців так, щоб нікого не образити. Натомість, завдяки сатиричним прийомам, Остап Вишня змушував людей поглянути на себе збоку та змінитися. За твори, які викликали щиру усмішку, його і любили. Мало хто з письменників, не лише українських, мав таку шалену популярність, як мав Остап Вишня в 20-х роках. Його читали, його слухали по радіо, його цитували на пам'ять, навіть не письменні. Та за своє гостре слово і сатиру письменникові довелося двічі поплатитися свободою. Саме про заслання до Сибіру розповідає єдина біографічна стрічка із життя Остапа Вишні. Головну роль у ній зіграв Богдан Ступка. 1933-го українського письменника звинувачують у контрреволюційній діяльності і тероризмі. Його арештовують. Утім, навіть під час допиту на абсурдні звинувачення Вишня, не боячись, відповідає жартами. З'ясувалося, що ви хотіли застрелити Постишева в приміщенні вокзалу. Ні. Було зовсім не так. А як? Я здебільшого люблю вбивати вождів на свіжому повітрі. Купенко! Вирок був винесений розстріляти. А потім, коли переглянули цю справу, замінили 10 роками. У Національному музеї літератури демонструють речі, які привіз із заслання Остап Вишня. Це окуляри і вкрита тріщинами філіжанка. Кераміка не витримала, а от письменника-гумориста зламати не вдалося. Він і далі пише і захоплюється полюванням. Утім, додому повертається не з дичиною, а зі своїми мисливськими усмішками. А ще завжди із собою мав саме це приладдя. Казанок, фляга, ліхтарик і мисливський ніж. Лише за рік до смерті майстра української сатири реабілітували, та репресії не завадили Остапу Вишні стати королем українського тиражу. За кількістю проданих книг, зазначають дослідники, він поступився лише Шевченкові. Чому я поспішав так із своєю автобіографією? Я ж не певний, що як дуба вріжу, хтось візьметься за мою біографію. А так, сам зробиш, знатимеш, що вже напевно, що вдячні нащадки ніколи тебе не забуду. Христина Величанська, Георгій Жиліч, Факти ICTV.
У Львові розпочався міжнародний конкурс оперних співаків імені Соломії Крушельницької. Востаннє його проводили ще 2009 року. І після 10-річної перерви один з найбільших в Україні конкурсів оперного виконання вдалося воскресити. Нині учасниками стали понад 40 артистів. Це оперні співаки віком до 35 років з України, Вірменії, Польщі, Білорусі, Угорщини. Триватиме змагання 10 днів. Один з турів передбачає виступи у головних партіях цьогорічного репертуару львівської опери. Загальний призовий фонд конкурсу становить понад 35 тисяч доларів. На цьому факти. Прощаюся до 18:45. Побачимось. Гарного дня.